отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. 38-му річницю вибуху на Чорнобильській атомній станції 26 квітня відзначатиме Україна. Нині у тривогах, атаках і обстрілах про радіоактивне забруднення люди не думають. Проте на початку Великої війни саме захоплення ЧАЕС і ЗАЕС стали одним із найбільших шокових моментів, які злякали світ. Факти, побували в зоні відчуження і поспілкувалися з тими, кого окупанти тримали в заручниках. Це 109 співробітників самої станції і самосели, які не могли виїхати. Ті дні люди згадують не дуже охоче, адже пережили занадто багато болю. Із Чорнобиля спеціальний репортаж Ольги Чайко. Ви тут живете вже скільки? 18 років. Любов Заоденко живе у Чорнобилі. Хороший хлопчик, да? І працює в екоцентрі, одному з державних підприємств у зоні відчуження, яке постраждало від росіянщини найбільше. 24 лютого 2022 року люди, які тут жили та працювали, опинилися у пастці. Мости підірвані, на території 30-кілометрової зони з Білорусі зайшли росіяни. Вся окупація була тут. З чоловіком вдвох. Чоловіка на нервовій почві відказали повністю ноги. Лікарства не було, нічого не було. Вони предлагали, що давайте ми вивеземо його на Білорусі і там полічимо. Ні. Без медичної допомоги, майже без їжі, без зв'язку і під постійним психологічним тиском. Вони заходили в нас по хатах по всім, встановили нас на коліні, провіряли під кроватями, в гардеробах, правий сектор все шукали. У нас зв'язку тут зовсім не було. От більше місяця я не знала, що в мене з дітьми, я не знала, що з моїми внуками. Нам сказали, і мої діти живуть в Іванкові. Нам сказали, що Іванкова зовсім немає, її стерли з лиця землі. Аналогічна ситуація була на самій Чорнобильській атомній. Заручниками росіян стали 109 тутешніх співробітників. Лишити станцію вони не мали права. Об'єкт за командою начальника зміни станції перейшов до аварійного стану. І десь після 7 години ранку весь персонал ЧАЕС прийшов до укриття. Дуже багато. Дуже багато, як вони залазять через наші стойки, через забори. Вони розповіли, що ми тренувалися на Ленінградській станції, на Курській. Каже, вони ж близнюки, чорні чоловічки, вони нашу станцію знали, напевно, навіть краще, ніж наші працівники деякі. Людмила пробула на станції 20 днів, Олександр – 45. Майже увесь цей час під наглядом окупантів і військових, і представників Росатому. З кожним днем, кажуть, ставлення до українців погіршувалось. Слухали новини, розуміли, що не все так добре у них. І з кожним разом нагліше, п'яні, вульгарні. Із засобів зв'язку був тільки стаціонарний телефон, тому розмови з родинами, які переважно лишились у Славутичі, були короткі. Головне – доповісти Україні про обстановку на надважливому об'єкті. Вони доповідали керівництву, як працюють системи. Був вже ж період без електроенергії, 6 діб був повний блекаут на самій Чорнобильській і в місті Славутичі. Це професіонали. Для них було важливо там, безпека систем, системи мають працювати. От всі розмови були навколо цього. Зв'язь була дуже плоха. Ми спілкувалися з персоналом оперативним, як би кожен день проводили оперативки в телефонному режимі. Персонал, звісно, працював на 600 часов з 24 февраля без ротації. Тим не менше, вони достойно виконували свої обов'язки. Співробітників станції міняли тільки раз, і те зі знущаннями. Через 20 днів відпустили жінок та хворих. Кожного дня ми збирались, кожного дня ми, як це кажуть, шикувалися, і все нас обламували постійно, ну і назад вертали на робочі місця. Тому ми не вірили. Аж поки все-таки автобуси ті поїхали, привезли в ліс. В лісі страшно, в лісі куча військових, в лісі бомбять. Страшно. Решта лишалася на станції, поки її не взяла під контроль Україна. Самоселам за 2 дні до втечі окупанти погрожували стратою. Сказали, ми вас зараз сьогодні тут розстріляємо. Це було перед самим виходом, коли вони виходили. Всі жалуються, всі бояться. Під'їхав їх командир і сказав, стоп, ще потерпіть 2 дні. Через 2 дні в 10 ранку у нас тут не буде. І точно. 10 ранку 2 танки останніх вийшло. Чорнобиль, пережив 6-денний блекаут, росіяни розрили території рудого лісу, а перед втечею хапали усе, що потрапляло під руку. Росіяни покрали буквально усе, що вважали більш-менш радіоактивно незабрудненим. З гаражів, наприклад, познімали двері, там, де автівки не заводились, покрали з них двигуни і по всій зоні з комп'ютерів позабирали сервери. Нині розбиту техніку зберегли спеціально для преси та численних делегацій.
делегації, які приїздять в Чорнобиль. Орієнтовно збитки більше 100 мільйонів євро нанесені всім підприємствам зони відчуження. Це все обладнання, транспорт. Та все покрали. Збитки уже частково компенсували. Моніторинг рівня радіації у зоні поновили. Нині він такий самий, як був до російського шаленства. Оці всі комп'ютери – це нові. Місто Чорнобиль безпечніше, а там, де ближче до станції, де рили ці всі окопи, там уже треба дивитися. Та повністю Чорнобиль оговтається від російського божевілля ще не скоро. Зона замінована. З території станції росіяни викрали 169 нацгвардійців, які охороняли об'єкт. Повернулися з полону трохи більше третини людей. Із зони відчуження Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти. ICTV. Єдині новини.